Поженилися, будуть мати дітки, разом їх кохали і оскільки вони кохали. Це не дасться приходисті, коли ще дитину. Воно бідне реветує тому вже другу годину. А Степан вибайдуже, роби не зважає. Жінка каже, чоловіче, тебе совість не має. Поки вигадити цю дитину, і нім твоя частка. А я ляжу і почину, коли твоя ласка. Вернув Степан на бік, закрутив іначе. Коли жити свою частку, моя гайдваче.